Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». У студії працює Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіо День». Нагадаю, слухати нас можна на частоті 92 FM у Миколаєві і 105.9 у Первомайську. Також згодом нашу програму можна переглянути на нашому офіційному сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні вівторок, 6 жовтня, на студійному годиннику 12.16. Працюємо наживо. Телефон для ваших запитань – 76-92-40. 0512 наш код, не забувайте, 76-92-40. Телефонуйте, запитуйте, висловлюйтесь з приводу тієї теми, яку ми обговорюємо у нашій студії. З 5 жовтня Миколаїв потрапив до помаранчевої зони. Таке рішення затвердила Державна комісія техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій України 1 жовтня. Місто Вознесенськ, а також Березанський, Веселинівський, Вітовський, Кривозерський та Миколаївський райони Миколаївської області залишаються в жовтій карантинній зоні, інші міста і райони – в зеленій. Який алгоритм надання невідкладної медичної допомоги з дотриманням карантинних заходів і як вплине встановлення помаранчевої зони на роботу бригад швидкої? Про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем. Знайомтесь, головний лікар комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради» Андрій Самойлов. Вітаю. Дякуємо, що прийшли до нас сьогодні в студію. І ще раз нагадаю, наш номер телефону 76-92-40. Ми працюємо наживо, тому все, що вас цікавить по роботі швидкої, ви можете зараз дізнатись безпосередньо від головного лікаря. А для початку ми прослухаємо сюжет нашої колеги із бюро новин Ольги Рудої, яка розповість про встановлення помаранчевої зони у Миколаєві. 5 жовтня в Миколаєві починають діяти обмеження помаранчевої карантинної зони. Заборонено роботу хостелів та турбаз, ресторанів та нічних клубів вночі, спортзалів, фітнес-центрів, дитячих таборів. Установ культури, крім закладів, які можуть забезпечувати відвідування не більше однієї людини на 10 квадратних метрів приміщення. Масові збори – понад 100 осіб, одна людина на 20 квадратних метрів. Скасовуються планові госпіталізації в лікарнях. Виняток – вагітні, новонароджені та пацієнти з онкозахворюваннями. Продовжують діяти обмеження зеленої та жовтої карантинних зон. Обмеження помаранчевої зони ніяк не вплинуть на рух міського громадського транспорту. Водії мають керуватись обмеженнями з попередніх зон, заповнювати транспорт тільки на ту кількість місць, які визначені для сидіння, та вимагати від пасажирів дотримуватись маскового режиму, говорить Дмитро Попов, начальник управління транспортного комплексу у зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради. Раніше було передбачено це постановою 641, що у помаранчевій зоні повинно було діяти обмеження, це 50% місць для сидіння, і пасажири повинні були відповідно розсаджуватись по цих місцях, щоб між ними зберігалася соціальна дистанція. Але останньою постановою 848, даний пункт, це підпункт 10 пункту 14 постанови 641, просто було вилучено із постанови, тобто ці обмеження зняті. Тобто залишаються обмеження зеленої та жовтої зони. У комунальному некомерційному підприємстві «Центральна районна лікарня», що знаходиться у мікрорайоні Варварівка, відповідно до вимог помаранчевої карантинної зони скасували усі планові госпіталізації. Також ця лікарня приймає пацієнтів Миколаївського району. Цей район залишився в жовтій зоні, розповідає телефоном Тетяна Хоржевська, головна лікарка. Сьогодні ми виконуємо всі карантинні заходи, які розроблені міністерством, розроблені нашими штабами, районним і обласним. Працюємо в режимі карантинних всіх мероприятий. Планових хворих не закладуємо відділення. Працюємо, у нас служба ургентна, у нас працює пологове відділення і хірургічне відділення працює ургентно, круглосуточно, цілодобово. Ми працюємо по територіальному принципу. Ми працюємо, я
як всі виконуємо всі ті заходи, які підлягають тим, хто знаходиться у помаранчевій зоні. Загалом в Миколаївській області для хворих на коронавірусну хворобу визначено 1043 ліжка. За останні 5 днів в області не спостерігається підвищення 50-відсоткового порогу заповненості ліжок. Але в самому Миколаєві є приріст хворих. Це головна причина переходу міста в помаранчеву карантинну зону, говорить телефоном завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. Ситуація захворюваності на коронавірусну хворобу у Миколаївській області, зокрема у місті Миколаєві, ускладалась за рахунок того, як я вважаю, що населення не дотримується правил епідемічної небезпеки, не використовують належним чином засоби індивідуального захисту, тобто медичні маски та рукавички. В місті Миколаєві спостерігають, як люди переміщуються у маршрутних таксі, все населення, ці пасажири без масок. Тому захворювання зростає. Це був репортаж моєї колеги із телевізійної служби новин Ольги Рудої, яка розповіла про те, як Миколаїв війшов в помаранчеву зону. І от на вашу думку, пане Андрію, чому таке зростання захворюваності? Тому що за даними Миколаївського обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, вчора було 101 випадок захворюваності по області, з них 60 у Миколаєві, 62. А ось сьогодні ми вже маємо 222 по області і 177 – це по Миколаєві. Такий різкий скачок втричі за добу буквально. Так, за добу є такий скачок, і на протязі останнього місяця ми маємо прогресивний розвиток захворюваності. Це є на даному етапі введення помаранчевої зони, є тим слідством, яке відбувалося у нас на протязі місяця. Тобто значне зростання хворих і наявність хворих на підозру та на ковід. Ну, дійсно є порушення протиепідемічних заходів, дійсно дуже багато людей не дотримуються елементарних мір, які введені. Тому на даному етапі ми маємо досить значне зростання. Ну, крім того, тут потрібно відмічати, що окрім зростання, у нас все ж таки з кожним днем збільшується кількість обстежених пацієнтів. Тобто, да, це така цифра, яка двояко характеризує. Можливо, з одного боку, це кількість обстежених збільшується, так? І з іншого, і кількість хворих контактних і теж кількість хворих. Я от в середньому можу вам надати таку інформацію, що за останній тиждень близько 70 осіб за добу госпіталізуються бригадами екстреної медичної допомоги на території області. Це з підозрою на ковід? З підозрою та із встановленим діагнозом. Це загальна кількість хворих. 90% хворих, які госпіталізуються з підозрою, в них виявляється ковід позитивний. Тобто вже характеристика госпіталізації цих захворювань, вона змінилась і має більш однозначний характер. Це 70 по області, так? 70 по області, але з них... Це Миколаїв? Так, 90% – це місто Миколаїв. По районам де ще є ось такі? По районам зберігаються осередки міст Вознесенський район, це Первомайський район, і трапляються кожного дня поодинокі випадки майже у всіх районах Миколаївської області. Кількість взагалі викликів на 103 збільшилася за останній тиждень, наприклад? В середньому ми маємо показник по викликам майже ідентичний, тобто це від 500 до 600 викликів, але кількість звернень зростає, але можливість обслуговувати ці виклики у нас значно знижена. Тобто ми максимально переадресуємо усі хронічні виклики, ті, на які могли виїжджати ще там 2-3 місяці назад, адресуємо на сімейні амбулаторії, бо взагалі не маємо змогу виїхати на такі виклики, оскільки кількість екстрених і хворих на ковід зростає. Тобто
скажімо так, зберігаючи ту активність, яку ми можемо зберегти серед другої категорії пацієнтів, виходячи із своїх можливостей. Тобто, ну, більше ми технічно не можемо це зробити, оскільки госпіталізація ковідного хворого – це досить важка і за часом така довготривала процедура. Від початку виявлення цього хворого до госпіталізації проходить там і година, півтори, і майже дві години. Виїжджають на такі виклики, коли є підозря на ковід, відразу у захисних костюмах, чи потім додаткову інформацію з'ясовують для того, щоб прийняти рішення? Так, у нас визначений етап, коли звертається на 103 наш потенційний пацієнт, визначається, що в нього є симптоми, або він звертається уже з наявністю ПЦР-тестування, з підтвердженим ковід, бригада одразу приймає усі міри щодо одягання захисту, засобів індивідуального захисту. Тобто на всі виклики виїжджають? На всі виклики, що стосуються підозри ковід-позитивного або, можливо, потенційні загрози для життя медичних бригад. На всі виклики, які ми можемо обслуговувати в розділі, що там може бути потенційна небезпека. Від людей, які викликають, так, бригаду швидкої, теж вимагається дотримання карантинних заходів, тобто вони мають бути теж в захисних засобах, коли приїжджає швидка. Так, ми наполягаємо на тому, щоб вони були одягнені в захисну маску, щоб вони провели собі температурний скринінг, що дає, ну, більш таку можливість не наближатись, якщо необхідно, до хворого на, ну, на визначену коротку дистанцію. Тобто усі ті заходи, які може прийняти пацієнт, досить багато пацієнтів, у яких просто немає тої маски. Да? Тому ми при появленні бригади на виклику, да, передається захисна маска, передається ртутний термометр, і причому я можу сказати, що наші звичайні ртутні термометри показують більш детальну інформацію щодо температурних показників, тому усі міри, які необхідно прийняти на даному етапі, вони примінюються і йде госпіталізація. Якщо можливо госпіталізувати пацієнта на великий, і бригада може знаходитись на великій відстані, тобто він у легкій формі, ми пропонуємо в цьому випадку не підлягати медичному працівнику там зараженню, тому що комусь необхідно працювати. Є стандарти, за якими відводиться певний час для того, щоб бригада швидкої доїхала до пацієнта, який викликає, так, невідкладну екстрену допомогу. На сьогодні, коли доводиться дотримуватись протиепідемічних заходів, вдається дотримуватись цих стандартів, саме часових? Є постанова 1119 від 2012 року, де виконання нормативу доїзду можливе при відсутності таких факторів, як метеоумови, як стан доріг та епідемічна ситуація в даному регіоні. Звісно, ті заходи, які маємо ми по пандемії COVID-19, вони безпрецедентні, оскільки вони, ми жодним чином там за останні 30 років не використовували такий механізм щодо виїзду до виїзду або роботи з пацієнтами підозрою та COVID-19, які передбачають наявність індивідуального захисту медичного працівника, обробки приміщень, обробки санітарного транспорту. Тому виконання нормативу в багатьох випадках майже неможливе, оскільки частина бригад, якщо ми беремо місто Миколаїв, де працює щоденно 25-27 бригад, більша половина зайнята на медичній, на догоспітальному етапі щодо хворих на COVID-19. Але ми на даному етапі ми намагаємося виклики екстрені навіть знімати бригади з тих викликів, які можуть відтерміновані бути у часу. Тому намагаємося в ручному режимі майже там з кожним викликом працювати, де необхідно направляти бригаду, не зважаючи навіть на те, що вони знаходяться там у якогось пацієнта вдома і планується госпіталізація цього пацієнта. Тобто виходимо індивідуально. До речі, норматив в умовах епідемії збільшений у 2 рази, тобто це місто це 20 хвилин, сільська місцевість це 40 хвилин,
Але, ще раз підкреслюю, на території України пандемія, і перший раз ми маємо такий алгоритм, який досить важкий, який необхідно однозначно дотримуватися, оскільки медичні працівники при недотриманні хворіють, тобто зменшується кількість у нас таких бойових одиниць, які щоденно виходять на роботу. А, до речі, із ваших працівників скільки? 16 медичних працівників. В нашому штаті працює 1100 фізичних осіб. Із них 16 осіб захворіли на COVID-19. Усі вони виїжджали до пацієнтів з COVID-19. Усі були в захисних костюмах. Ми також розглядаємо і битові види спілкування, оскільки розповсюдження пандемії має досить великий такий прогресивний тип. Вони могли заразитися не на роботі, виконуючи. Так, але вбачаєте те, що вони виїжджали на пацієнтів, тобто тут уже звужене таке підрозслідування, оскільки вони мали потенційний ризик захворіти на робочому місці. А були відмови, наприклад, виїжджати до ковідних хворих? Майже ні. Майже ні, були перші дні, коли медичні працівники, початку, коли ще не було розуміння, скажімо так, задумувалися над самою там методологією там поїздки до ета. На даному часі навіть немає таких от заперечень від медичних працівників. Були у нас особливі види сортування медичних працівників, тобто там, де є діти маленькі, там, де є там родичі похилого віку. Тобто наразі усі медичні працівники задіяні в ліквідації. Тобто намагалися не піддаватись ризику. Так, да, у нас була така можливість, оскільки цих пацієнтів ми за добу госпіталізували 3, 4, 5, 7 чоловік. Тобто ми могли собі дозволити диференційовано підходити, хто саме поїде на цей виклик. Тобто більш детально зараз усі задіяні абсолютно без якихось-небудь там заперечень до їхньої роботи. У нас є коментар начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамраї, яка розповіла про те, як працюють лікувальні заклади у Миколаєві саме у цей період. Давайте її послухаємо. З 5 жовтня сталася на переведена місто Миколаїв і Миколаївська область до помаранчевої зони. Згідно даних, які нам дали протоколу позачергового засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, відрізняється діяльність закладів охорони здоров'я тільки в тому, що припинені планові госпіталізації, припинені планові оперативні втручання. З 5 жовтня вся госпіталізація буде проводитись виключно по невідкладним станам. На 5 жовтня у нас відкрито постановою Міністерства охорони здоров'я міська лікарня номер 1, міська лікарня номер 3, міська лікарня номер 5. І сьогодні ми підтвердили про відкриття ковідних ліжок в міській дитячій лікарні номер 2. На сьогодні всі ці 4 заклади будуть приймати ковідних пацієнтів. Якщо наші пацієнти і городяни не будуть дотримуватись масочного режиму засобів дезінфекції, то ні в яких лікарнях, ніяких міст не вистачить. Сімейні лікарі так і далі будуть продовжувати згідно протоколів і наказів, затверджених Міністерством охорони здоров'я. Сьогодні ми не можемо закрити всі заклади і не надавати ургентну допомогу пацієнтам з інсультами, інфарктами, оперативними втручаннями невідкладними, тому що згідно статистичних даних від цих захворювань гине набагато більше людей, пацієнтів, наших городян, ніж від ковіду. Це був коментар Ірини Шамрай, начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Так, вона сказала про те, що міська лікарня номер 1, номер 5 і номер 3 на сьогодні приймають ковідних хворих, і в дитячій лікарні теж відкриті ковідні місця. Чи достатньо цих місць? От по вашими спостереженнями і досвідом, коли ви привозите хворих з підозрою або з підтвердженим діагнозом? Крім того, у нас відкритий обласний центр інфекційних хвороб. Крім того, у нас залучена дитяча обласна лікарня. Там теж виділені койки для дітей.
Крім того, на даному етапі у нас інфекційне відділення Вознесенської лікарні відкрито, і також відділено при Первомайській ЦРБ відділення, інфекційне відділення, яке наразі теж переповнене хворими. Я можу сказати, що на даному і сьогодні запрацювала п'ята лікарня з потужністю 150 ліжкомісць. Тобто на якийсь час в нас є впевнені, що госпіталізація буде проводитися більш пришвидшеному режимі, але ну, ситуація розгортається таким чином, що хворих дещо більше госпіталізується, ніж тих хворих, які виписуються і їдуть додому там, під нагляд сімейного лікаря. Тому ситуація непроста, майже щоденно проходять наради щодо госпіталізації таких хворих. До речі, можу сказати, четверта міська лікарня, там майже відділення, куди звозились важкі пневмонії, там частина хворих з встановленим діагнозом на ковід. Тобто, ну, мабуть, зараз щонеділі якийсь лікувальний заклад включається до цієї роботи. Там є певна процедура, це не досить просто робити, оскільки там дійсно треба накази МОЗ щодо додаткових включень лікарень до тих лікувальних закладів, які мають займатися лікуванням хворих на ковід. Тобто це така не досить проста процедура. Вона, це не так, що взяли собі і відкрили. Вона пов'язана також із медикаментозним забезпеченням цих лікарень, із виплатою медичним працівникам 300% при роботі з ковідом. Тому планова ця робота ведеться і поступово збільшується кількість лікарень до госпіталізації. Для нас, як для служби екстреної медичної допомоги, це має дуже суттєве значення, оскільки чим швидше ми госпіталізуємо хворих, тим більше у нас є часу на надання от саме тим хворим, інсультним, інфарктним і тому подібне, які знаходяться у екстрених станах, надання екстреної медичної допомоги та госпіталізації їх у профільні стаціонари. Тобто це така комплексна робота, вона повинна прискорюватися, наскільки це можливо. А хто, до речі, приймає рішення про госпіталізацію того чи іншого пацієнта і до якої лікарні його вести? Приймаємо рішення ми або первинна медико-санітарна допомога. Тобто сімейний лікар, якщо визначив, що його пацієнта є ковід підтверджений або підозра, наполягає на здійсненні дзвінка на 103. Уся госпіталізація по Миколаївській області, там і місто Миколаїв, відбувається виключно бригадами екстреної медичної допомоги. Є поодинокі випадки там самозвернення там і тому подібне, але вони статистично майже не мають жодної ролі. Тобто пошук таких пацієнтів проводиться первинною медико-санітарною допомогою, а саме сімейним лікарем. І другий етап, він майже зрівнявся по кількості виявлених, це 103, це звернення пацієнта на 103, де ми виявляємо, або він з підозрою, або з ковід-підтвердженим. Наполягаємо, якщо там є легкі симптоми, звернутися до сімейного лікаря, використовуючи фактичну адресу проживання для виїзду мобільних бригад і встановлення там ПЦР, встановлення діагнозу, там методом ПЦР-тестування. То можете просто проконсультувати пацієнта, якщо там стан так, можемо, не надто складний. Так, і наполягаємо на тому, що якщо стан легкий і не потребує медикаментозного та лікарського втручання, залишатися вдома на самоізоляції. Цих бюлетеней розписано там в будь-яких інтернет-виданнях дуже багато. Тобто при наявності симптомів, які погіршують самопочуття, звісно, це звернення до сімейного лікаря та за телефоном 103. Чи побільшало страхів, скажімо так, у пацієнтів, і вони наполягають на госпіталізації навіть тоді, коли не стоїть так гостро питання? Так, є частина тоді пацієнтів, яка досить так болісно відноситься до етапів госпіталізації, тобто в частині випадків наполягають у тих випадках, коли можна було б наблюдатися у сімейного лікаря там у телефонному режимі або в інших режимах там і тому подібне. Частина таких пацієнтів дійсно є. І це трохи знижує нашу
таку правильну логістику медичної госпіталізації, але, ну, на жаль, людський фактор, ми повинні на нього реагувати. Усі звернення пацієнтів, які відбуваються у форматі «я хочу лягти у лікарню та не залишусь вдома», ми повинні, ну, вислухати, прийняти ті міри, які згідно там наказів та маршрутів пацієнтів виконуються щодо ковідних хворих. Ми входимо в сезон ще захворюваності на грип і ГРВІ, а відтак викликів, мабуть, побільше, і ви прогнозуєте, що буде ще збільшуватись навантаження на вашу службу? Якщо ми беремо попередні роки, то в середньому ця кількість викликів 500-600 за добу збільшувалася від там до 800, а в деякі періоди до 1200 викликів за добу з приводу ГРВІ. Є такі сподівання, що масочний режим, він все ж таки буде застерігати частину такого активного населення від розповсюдження. Тобто ті міри, які прийняті по ліквідації наслідків COVID-19, вони однозначно можуть зменшити ризик зараження населення на сезонні наші вірусні захворювання. І в мене сподівання, що розвитку основані на елементарних методах дотримання там соціальної дистанції, масочного режиму, використання дезінфікаційних засобів при абсолютно всіх побутових там речах, що вони знизять оцю кількість хворих на ГРВІ і дадуть нам можливість спокійно пройти режим осінній, зимовий щодо боротьби з пандемією COVID-19. Фінансування достатньо у центру для того, щоб виконувати свої функції так по порятунку людських життів, щоб мати усі захисні засоби, ну, звичайно, і доплати медикам? Так, у нас є три пакети з Національної служби здоров'я. Перший – це глобальний пакет, це основні такі заходи, там заробітна плата, там паливомастильні матеріали, медикаменти тощо. Є пакет COVID, який передбачає виплату медичним працівникам, які працюють з підозрою або підтвердженим випадком COVID-19, виплату до 300% заробітної плати медичним бригадам. Туди також ходять водії. Також він передбачає закупівлю медикаментів на випадок виїзду до пацієнтів з COVID-19. Цих коштів достатньо. Достатньо, у нас дуже гарний контракт, їх достатньо до нового року. І ми, незважаючи на значне збільшення, і навіть передбачаємо, що ще буде збільшення, ми абсолютно чітко утримуємося, і нам достатньо коштів до кінця року, і навіть створимо якісь запаси на перші місяці 2021 року, для того, щоб ефективно працювати оцім, ну, досить великим комплексом заходів, які необхідні для боротьби з COVID-19. Тобто це заходи індивідуального захисту, це медикаменти, це дезінфектанти, це маса таких медичних виробів, яка використовується у цих цілях, і одне із головних – це 300% до заробітної плати. Так, ми розраховуємо на те, що медичні працівники в системі екстреної медичної допомоги будуть щомісячно отримувати цю заробітну плату. На цьому будемо завершувати наш ефір. Дякуємо за участь у програмі. У нас був Андрій Самойлов, головний лікар комунального некомерційного підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Миколаївської обласної ради. Всім хочеться лише побажати дотримуватися усіх необхідних засобів для того, щоб рівень захворюваності не зростав так швидко, як за останню добу. Це була програма «Радіо День». З вами працювала Оксана Хмільова. До наступних зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».